Чернігів готується до візиту президента та очікує представлення нового губернатора. З цієї нагоди знесли намет біля обласної адміністрації та прибрали територію. За неофіційною інформацією, очікується, що новим губернатором призначить народного депутата, який представляє Чернігів у Верховній Раді. Але інтрига поки що тримається. Офіційно про призначення голови Чернігівської обласної адміністрації на сайті президента поки що не повідомляється. Нагадаємо, півроку областю керував виконуючий обов'язки губернатора Сергій Журман.